Наша родина виїхала з Луганської області місце Гірське. 24 лютого ми прокинулись від сильних вибухів. Навколо всього горіло, рвались снаряди. Діти прокинулись, вони дуже злякалися і біжали до підвалу. Це був самий жахливий день у нашому житті. Хоча одному 12, а другому 13 років, ну їм було дуже страшно. Вони не знали, що робити, як себе поводити. Вони безостановочно плакали. Майже місяць в нашому місті не було світу, води, газу. Ми прийняли рішення евакуватися до міста Кременчук. Коли ми туди приїхали, волонтери міжнародних організацій Червоного Креста та ООН надали нам продуктову допомогу. Я втратила роботу. Наше майно зруйноване і розбите. Зараз ми нуждаємося найбільш за все в гігієні та побутових принадях. Подушки, одеяла, матрас, кастрюлі, сковорідки, віделки. Я вірю, що ми переможемо. Наша країна буде сильною державою. І війна скоро закінчиться. А боюсь, що діти зазнали нужду, пам'ятають горе і страх. Бережи нас усі, Господь. Дякую.